Волонтери з Тернополя вдосконалили буржуйки, які передають бійцям на фронт. Систему димоходу влаштували так, щоб ворог не міг визначити місце розташування наших військових. Про це розповів волонтер Іван Блаженко. Каже, виробництво буржуйок для потреб ЗСУ налагодили ще у 2014 році. Їх переробляли з використаних балонів та бочок, які приносили люди. З того часу виготовили та відправили на фронт понад 1000 штук. Буржуйки ми раніше робили коменати, були прямі. Прямі доверху і було видно дим. Росіяни бачать з дронів бачать, як дим йде, зачекають хлопці і тоді кидають і бомблять. Тепер ми робимо димоходи, які від буржуйки виходять 8-10 метрів, для того, щоб не було видно диму. Робимо коліно одне, закладаємо трубу, яку ми купляємо на базі, потім ще один перехідник. Готові вироби Іван Блаженко привіз до волонтерського центру. Тут буржуйки готують до відправки на передову. Також везуть маскувальні сітки, медикаменти, теплий одяг та продукти, розповідає керівник волонтерського штабу Володимир Мосейко. Сьогодні в нас дуже великий рейс, спільно Тернопільська область, Хмельницька область, Фіпульщина славна. Веземо фуру 30 тонн продуктів харчування, як ви бачите, зараз грузимо ще й бус. Зараз готуємося вже до зими, теплий одяг, термобілизна, буржуйки, багато інших таких речей, медикаменти протигрипозні, гігієна, все те, що потребує солдат на фронті,